Добрий вечір, господарю, добрий вечір, господинечко. Пустіть дімбаланочку, вона гарно ходить, нічого вашим селищі не пошкодить. Зі святом вас. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, щедрий вечір. Добрий вечір усім людям на цей вечір. А ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Де коза ходить, там жито родить. Де вона не ступає, там все вилягає. Наша коза вже стара дереза. З довгими віями, між прочим, нещодавно з Києва. Ногами затопчу, рогами заколю, хвостом заведу. Коли в Києві в Луцьку, все було по-людськи. Ні, прийшли до вашої хати, Піленька почала вмирати. Ой-ой-ой, люди, ти що ж робити? Наша коза прихворіла. А щоб коза встала, дайте козі кусок сала. І води 40-градусно, щоб було і туди, і сюди, і все ковбаски, бублики в язку, косі ячмею, а нам прошенько. О, коза, дивись, тобі таблетка дали, піднімайся. Просися, бо цьому дому і спасилися. Дивись, тобі дали, бери, коза, коза, дай під ногою, подивися. Я шокіла, коза. Рідім краєм, бажаю врожаю, зі святом цих вітаю! Козенька, ну підійди. Ми.
Ви саме там заходите, давайте я кажу йому особисто. А то ви там вже пусти в общі хатю кладі, ні. Кажемо собі дорі. Козеньки дали. Дякую. Да, повністю майже. Садяки ми зі святом вас.